Затям. На Pillory Station не буває поганих ексклюзивів. У жодному поколінні. Особливо від Sucker Punch. Тож, готуйся. Вчи Куросаву і японську. Час прийшов. Соньку прочистив. Рамен навернув. Катану закинув у сіно Нягау. Усе. Я готовий до Ghost of Tsushima. Саме з таким нетерпінням я очікував виходу Ghost of Tsushima. Цьому сприяли шикарні презентаційні ролики, 18 хвилини геймплей та відносно стримана піар-компанія. А статус останнього ексклюзива цього покоління додавав ще більших надій на вибухові враження від гри. I am samurai. А радість від отримання передрелізної копії від самих Sony годі передати. І це сталося завдяки плідній роботі нашої волонтерської команди та завдяки вам, шановні глядачі. Проте не розслабляємося. Тицяємо на підписку, влуплюємо вподобайку і не забуваємо залишати коментарі. Я пройшов не всі ексклюзиви Sony. Але серед них були Uncharted, Horizon, Infamous, Людина-павук, Бог війни, The Last of Us перша та друга частина, частковий ексклюзив Death Stranding. І всі ці ігри залишили у мене лише приємні враження. А деякі з них навіть потрапили у мій власний список найкращих ігор PlayStation 4. Саме тому я з упевненістю заявляю, Ghost of Tsushima – це найгірший ексклюзив Sony, який я грав. І хоч після цих слів найімовірніше ми вже не отримаємо передрелізних копій від розробників, залишається лише послухати, що саме мені не сподобалось, та зрозуміти для себе, наскільки критичними ці аспекти будуть саме для вас. Розробку Ghost of Tsushima клопотала студія Sucker Punch Production, яка у 2011 році стала 16-ю компанією, яку придбала собі Sony. У 2013 році вона випустила гру Infamous Second Son, яка за 9 днів продажів розкупилася тиражем більше ніж у мільйон копій і отримала хороші відгуки. Сам же я пройшов другого сина двічі і також залишився задоволений цією грою. Нащо вам це все розказую? Та для того, щоб ви розуміли, що ця студія – це не якась шарашкіна контора. Це компанія, яка має досвід створення хорошої, якісної гри. Ghost of Tsushima теж починається доволі непогано. Ще з меню консолі нас зустрічає приємна, захоплива, автентична музика. Усі саундтреки з гри викликали лише приємні враження. Проблема лише у тому, що цих саундтреків я нарахував, ну, може, штук 5, не більше. Отож, музичного різноманіття, як у Death Stranding, очікувати не варто. Сюжет діється у 1274 році. Військо монголів вирішило захопити японський острів Цушім. На захист своїх домівок вийшли завзяті воїни, але протистояння було нерівним. Монголи дуже легко розібралися з місцевими самураями. Після нищівної поразки вижив лише наш герой Джін і дядько Джіна. Він же головнокомандувач, якого полонили. Ну і далі основна мета протягом усієї гри – це звільнити родича, під командуванням якого організуємо реванш і знищимо армію монголів. Найсумніше те, що ось цим невеличким абзацом я переказав вам майже увесь сюжет. Жодних інтриг, жодних емоцій, жодних переламних моментів у основному сюжеті я не побачив. Хоча ні, лише у самому кінці я все ж відчув певне співпереживання нашим героям. І от у цю мить я подумав, бляха, ну ви ж можете. Але це вже кінець, вже запізно, враження від сюжету вже уклались. Стилістика розповіді суто японсько-самурайська. Усюди присутній оцей кінематографічний пафос. Мені потрібна твоя допомога. Вибач, але я маю помститися. Тоді я піду з тобою. Ні, не підеш. Ти маєш досить своїх справ. Ні, я все ж піду заради честі, і якщо треба, ми помремо разом. Якщо в американських фільмах цей пафос і підняття патріотичного духу присутню частково, то у цій грі це відбувається майже у всіх катсценах і в усіх ситуаціях. Але я поставився до цього нормально. Іноді з посмішкою, але мене це точно не бісило. Адже я розумів, що у японській творчості так усе. Це в них стиль такий. І цей стиль я сприймав нормально, допоки грав з японською звучкою. Коли ж перемкнувся на російську, то це просто стало неможливо слухати. Особисто я до дубляжа російською мовою ставлюся нормально, тому що з англійською не дуже дружу, а читати субтитри, наприклад, у таких іграх як GTA, я вважаю знущання над собою.
Але тут російський дубляж настільки жахливий, що мені негайно захотілось повернутись назад на японську. Навіть польська звучить тут краще. І так, тут є польська озвучка. Масако. Я поховала родину цілу, не вручену. Лежу в землі. Але твоє плугаве трохло зоставі вілком. Загалом гра продубльована з 7 мовами та протитрована 21. На жаль, української серед них досі немає. Саме тому я раджу грати лише з японською озвучкою, ну а субтитри обирайте вже на ваш смак. Від графіки у мене бомбило найбільше. Одразу скажу, що грав я на PlayStation 4 Pro та на 55-дюймовому 4К телевізорі. Про це варто сказати, адже ці ролики, з яких змонтований огляд, записані у Full HD і не передають усіх графічних косяків, що є у грі Ghost of Tsushima. Дивує, бентежить, що в одному місці все ніби класно. Яскраво, деталізовано, змістовно наповнено, а в іншому якесь повне непорозуміння. Ось це деталізація рук у Сушімі. А це The Last of Us 2. А це деталізація коней. Скажіть, круто. Ще гляньте на цю сцену. Відчуття, що підсвічники і подушку влупив у фотошопі якийсь п'ятикласник. А давайте глянемо, що тут відбувається з тінями. Так от, їх тупо немає тут. А какого хрена? А в деяких моментах, як тут, наприклад, краще б взагалі не було цих тіней. Так, факел має давати тінь від решітки, у якій він стоїть. Але ж не таку грубу і кострубату. Словом, усе, що пов'язано з тінями від полум'я, вибачте, повний трендець. Для когось це не проблема. Мені ж, людині, яка іноді працює зі світлом, це дуже різало очі. Та ж незрозуміла ситуація з водою. Коли я побачив це, то, м'яко кажучи, очманів. І ви хочете сказати, це море рівня 2020 року? No! This is Patrick! Проте, коли ти потрапляєш до озер, то все вже значно красивіше. Та сама претензія до трави. Ось їдеш, усе ніби бомба-ракета. Красиві пейзажі, чітка травичка, а потім хуяк і забули зменшити розмір пензля. Так, я розумію, що це геймдизайн такий, щоб ми розрізняли траву, в якій можемо сховатися. Але вибачте, це не виправдання. У Горайзені трирічно давнини теж є спецтрава, але вона не виглядала так кепсько. Ну просто реально прикро. Адже загалом графіка світу, саме світу, а не всратих мобів, графіка світу приємна, по-своєму захопливо стилізована. Світ гарний як в день, так і при місячному сейві. Подорожі конем по острову Цушіма приносять задоволення, але вищі перелічені косяки дуже псували мені загальне враження. Наступний камінь негативщини летить у город ігрових катсцен, анімації рухів персонажів та світу загалом. CGI сцени класні, жодних претензій. Коли ж микаються ігрові катсцени, хотілося собі вирвати очі. Особливо, коли починали рухатися моби. Це якесь повне недоробло. Мало того, що виглядає жахливо, а ще й так наскриптовано, що неможливо пропустити повз себе. Люди, тварини, дерева, все рухається якось неприродно. А вода при розбиванні об скелі взагалі не має об'єму. І якщо до косяків з травою та тінями я звик, то до цих анімацій ні. Заплющити очі неможливо і на постійні провалювання текстур. Для коня пройти по стінку чи ворота, або запхати голову у сраку іншого коня – звична справа. Kill me. Однак слід зазначити, що за весь час я не мав жодного просідання FPS. Маю величезні, просто величезні надії, що більшість графічних і текстурних халтур поправлять в оновленні першого дня. Або ж згодом. Адже гру я проходив за 2 тижні до релізу, і доки грав, мені періодично прилітали оновлення. А це значить, що над грою продовжують працювати. Варто згадати і про цікавий та динамічний фоторежим, а також про стиль Акіри Куросави. Фільми цього видатного японського режисера пройшли повз мене. Тож ностальгічні враження ця стилістика у мене не викликала. Але думаю, що ті, хто в темі, однозначно зацінять. Ігролад має кілька особливостей. Перша – це мінімальне завантаження екрану. Роль компаса виконує напрямок вітру, що виглядає оригінально. Маркетингова фішка про відсутність маркерів не зовсім правдива. Маркери все ж присутні, просто не одразу. Спершу ти рухаєшся за вітром, і ближче до місця призначення з'являються візуальні підказки. Також орієнтуватися допомагає дим. Він показує поселення ворогів чи певні додаткові місії. Фішкою про тварин, які виступають альтернативою маркерам, виконана наполовину.
Частину локації показують лише пташки, яких ти помічаєш у небі, а до частини тварин ти йдеш спершу за вказівником, а потім тебе веде лисиця. У грі присутні моменти складання хоку. Від того, які слова будуть у ваших хоку, залежить, які пов'язки ви отримаєте. У грі присутній чималий вибір різноманітного вбрання та візуалізації зброї. Щось нам дають за виконання завдань, а що завдяки збиранню певних ресурсів. У нашому випадку це квіти. Жодного візуалу за реальні гроші чи донат у Ghost of Tsushima немає. Покращення зброї, звісно, присутні. А от різноманітність зброї тут відносна. Маю на увазі, що у вас є лише одна основна катана, один маленький ніж, танто, та два види луків. Міняти їх на краще по ходу гри не вийде. Лише покращувати вже наявні. Як додаткова зброя у грі присутні бомби, димові шашки та інші. Можна знаходити і міняти обладунки, які мають певні характеристики. Залежно від стилю вашої гри, підбирайте ті, які вам більш до вподоби. За виконання додаткових місій можете отримати різноманітні талісмани. Це свого роду перки, які можна встановлювати в кілька слотів, підлаштовуючи таким чином свій бойовий стиль. Загалом я рухався більше по основному сюжету. У побічках зібрав випадково хороші обладунки та один лук. А от перша половина основних місій дуже втомлювала. Було чимало моментів, коли мені просто хотілося забити на гру. Місії простенькі і примітивні. Але найбільший мінус – це дуже багато балаканини ні про що. Сама історія майже не цікава, тому я хотів втибитися, а не слухати, як хтось ходив на річку у дитинстві. Геймдизайн місій теж дивний. Ой, давайте врятуємо брата. Добре, гайда. Але у брата був помічник. Вмовили, і його врятуємо. Але у помічника є чи то сестра, чи то дружина. Фу, усіх врятували. А де наша головна героїня, з якою до вас прийшов? Та вона пішла рятувати місцевих жителів. А, тоді піду їй допоможу. От курва, блін. Або ж взяв місію. Поговорив, потім йдеш, їдеш кудись, знову поговорив, потім заліз на гору, або слідкуєш за слідами на дорозі, і знову поговорив. І лиш потім ти починаєш битися з ворогами. А на перших етапах цих ворогів так мало, що виходить розмов більше, ніж цікавих боїв. Далі ситуація значно поліпшується. Битви стають більш масштабними та тривалими. Але до цих місій треба ще дотерпіти. І ось тоді варто звернути увагу на побічки. Вони більш цікаві з погляду ігролади, і у них більше бойових моментів. А бої тут – це найкраще, що є у грі. Це те, заради чого хочеться просто забити на сюжет, йти вирізати та вирізати загарбників. Бойова система – це те, на чому тримається вся гра. Битися тут реально приємно. Особливо, коли ти трохи прокачаєшся. Причому вороги не мають рівнів, як у тому ж Асасині, що вважає величезним плюсом. Звісно, що на початку буде важко завалитися у захоплене поселення і наваляти всім прочухання. Адже в такому випадку на вас вибіжить чимало противників і розваляє вам черепуху. Проте гра пропонує, я би сказав, спонукає вас до стелс-режиму, який за сюжетом вважається неприйнятним для самураїв. Самураї мають битися віч-навіч. І багато хто вважав, і я в тому числі, що у грі буде щось на кшталт вибору між стелсом та бульдозером. Як було, наприклад, у Infamous, де ми могли бути хорошим чи поганим героєм, і від цього залежали наші ігрові здібності. Тут же стиль вашої битви ні на що не впливає. Маю припущення, що з часом просто вирізали ідею з цією механікою. Із мінусів стелсу – це глухонімі супротивники. Плюси – це приємні сцени тихих убивств. Для того, щоб стати справжнім страхом для противників, необхідно все ж розвивати свого героя, а саме його бойові стійки. Під кожного супротивника потрібно перемикати на один з чотирьох режимів. Окрім ніби простого клацання клавіш, треба вчасно обрати момент для проведення контратак. Перлиною є двобої із босами, чи напівбосами. Отут ти повністю поринаєш у битву. Це далеко не Секіро чи Бладборн. Мені згадався більше Фооне. Але на відміну від рицарських боїв, механіка Цушіми трохи простіша. Єдине, чого мені не вистачало у боях, так це відірваних кінцівок та якихось дірок у тілах. Причому спершу я подумав про те, що Соні вирішила сісти однією попою на два стільці. Типу, людей різати і бути не надто жорстоким. Але гра все одно має рейтинг 18+. Кров'яки тут море. А згодом ми іноді все ж відрізаємо голови чи відсікаємо руки.
Тож виходить, що просто вирішили не приділяти цьому увагу. Багато хто називає Ghost of Tsushima японським асасином. Але я з упевненістю заявляю, це точно не асасин. Але якщо серйозно, то уся структура геймплею нагадує останніх асасинів, які наслідують свою чергу Відьмака 3. Основна сюжетка, додаткові завдання, побічні активності типу хоку, храмів, вівтарів – все це дуже нагадує Відьмака 3. Загалом ці ігри схожі між собою, тож любителям такого типу геймплею Ghost of Tsushima має зайти. Якщо ж підсумувати суто по грі, то Ghost of Tsushima вийшла амбітною, але доволі сирою грою. Проте з цікавою атмосферою, з красивими пейзажами та класною боївкою. Але особисто я був розчарований. Склалось враження, що реально поспішали з випуском гри. Завищені очікування, загально піднята планка після The Last of Us 2 та ярлик останнього ексклюзива PlayStation цього покоління зробили свою негативну справу. Але особисто я знаю колег, які були не настільки категоричними. Тому моя думка може відрізнятися від вашої. Особливо, якщо ви не очікували цю гру, якщо не грали у той же The Last of Us 2 і вам не буде з чим порівнювати. Саме тому, завдяки офіційному дистриб'ютору ERC, у вас є можливість виграти копію гри Ghost of Tsushima і написати свої враження, бажано в коментарях під цим відео. Деталі конкурсу знайдете в описі до цього огляду. А я кажу вам арігато за увагу і до нових зустрічей на нашому каналі. Hello there. Зараза.